Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Кривоноса-7 в Тернополі відновили водопостачання після аварії на водопроводі. На 15 квітня трубу ще ремонтують. Три меморандуми про співпрацю підписали литовці з тернополянами під час бізнес-форуму, який сьогодні відбувся в Тернополі. З рахунком 2-0 команда «Тернопільпадуніверситет» перемогла кременецьких футболістів у п'ятому турі чемпіонату України. У 14:30 на вулиці Кривоноса працівники Тернопільводоканалу відновили водопостачання. На вулиці 15 квітня трубу ще ремонтують, повідомила речниця Тернопільводоканалу Наталія Федорців. Сьогодні водопроводи прорвало у двох мікрорайонах Тернополя. Це сталося на перехресті вулиць 15 квітня і Купчинського у мікрорайоні Сонячний і вулиці Кривоноса 7 на Дружбі. Більше про це Богдана Сарабун розповість. Ми зараз на перехресті вулиць 15 квітня та Купчинського. Тут зараз працівники водоканалу ліквідовують аварію на водопроводі. Вони шукають, де саме прорвало трубу. За словами начальниці каналізаційно-водопровідних мереж Тернопільводоканалу Ганни Загородної, трубу прорвало о 6 ранку. Виникло пошкодження на водопровідній мережі діаметром 300, яка забезпечує водопостачанням оцей мікрорайон Корольова, Стуса, Купчинського. Виїхала наша аварійна диспетчерська служба, перекрили ділянку, на якій виникло пошкодження, внаслідок чого залишилося без водопостачання тільки два будинки. Це 15 квітня 4, 15 квітня 8. А решту мешканців ми забезпечили з другої мережі водопостачанням. Бачите, утруднюється робота тим, що водопровід проходить на глибині до 5 метрів і ще й під дорогою, так що ми ще зараз не можемо точно вияснити, чи під дорогою пошкодження, чи тут. Екскаватори, машини вивозимо, це бо тут глибина і земля мокра, розмоклий ґрунт, ми вивозимо на відстані, щоб тут не розкидати землі. Рух на перехресті вулиць 15 квітня та Купчинського не перекривали, розповіла Ганна Загородна. На вулиці Кривоноса 7 також прорвало водопровід. Без води залишилися будинки з непарними номерами. Зараз працівники Тернопільводоканалу ліквідовують аварію. На місці працівники Тернопільводоканалу, які ремонтують трубу, ситуацію на камеру не коментують. Тернополянка Віра Патрик живе в будинку на вулиці Кривоноса 7. Жінка розповіла, з якої години в її квартирі немає води. Після 9-ї години. А потім я підійшла, бачу, що там прорвало трубу. Так що і вчора була вода, і сьогодні зранку. А поки що нормально, якщо довше, то цей. А ні, ми можна купити воду, так що тут не проблема. На вулиці 15 квітня працівники Тернопільводоканалу планують завершити ремонт до 22-ї години, повідомила Ганна Загородна. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Мінімальні пенсія та зарплата наступного року можуть збільшитися. Це заплановано в проєкті бюджету, який Кабмін сьогодні подав Верховній Раді на друге читання, розказав прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Мінімальну платню планують підвищити на 500 гривень до 4723 гривень. Мінімальна пенсія, згідно з проєктом бюджету, становитиме 1672 гривні. Середній курс долара у самому кошторисі не закладено, але у макропрогнозі уряду це 27 гривень за долар. Грошей на субсидії усім, хто її потребує, теж має вистачити, сказав прем'єр. Протягом останніх тижнів було багато інформації про те, що ніби в наступному році не передбачаються гроші на пенсії, будуть зменшені субсидії і так далі. Це неправда. Наша задача по субсидіях полягає в тому, щоб малозабезпечена сім'я, домогосподарство в середньому не витрачали на комунальні послуги більш ніж 15% від свого сукупного доходу. Щодо інших видатків, за словами прем'єра, на освіту планують витратити більш як 145 мільярдів гривень, що майже на 23 мільярди більше, ніж 2019-го. Видатки на національну безпеку та оборону становитимуть понад 245 мільярдів гривень, це майже на 40 мільярдів більше, ніж цього року. Загальні видатки на охорону здоров'я – 113 мільярдів гривень, на соціальні виплати – більш як 293 мільярди. А на ремонт та будівництво доріг планують надати більш як 73 мільярди гривень. З'явилися
у доопрацьованому проєкті кошторису і субвенція на соціально-економічний розвиток регіонів – це 2 мільярди гривень, а на Державний фонд регіонального розвитку витратять 7,5 мільярдів. Три меморандуми про співпрацю підписали литовці з тернополянами під час бізнес-форуму «Литва-Україна. Досвід Європейського Союзу» для Тернопільської області. Захід відбувся сьогодні у Тернополі. У складі литовської делегації взяли участь 15 осіб. Більше про це дивіться далі. 12-та година розпочинається форум «Литва-Україна. Досвід Європейського Союзу» для Тернопільської області. Під час форуму учасники планують обговорити співпрацю у чотирьох сферах – освіта, екологія, інфраструктура та енергетика. Перший меморандум, який підписали під час форуму, про співпрацю між облдержадміністрацією та Вільнюською торгово-промисловою та ремісничою палатою. Підписали документ голова облдержадміністрації Ігор Сополь та президент Вільнюської торгово-промислової та ремісничої палати Сігітас Леонавічус. Що дасть області підписання меморандуму, розповіла начальниця управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу облдержадміністрації Оксана Качурівська. Ми дуже сподіваємося, що враховуючи те, що Тернопільська підписала меморандум саме з торгово-промисловою палатою, ми зі свого боку будемо координувати діяльність нашого місцевого бізнесу і очікувати, що Вільнюська торгово-промислова палата буде шукати нам контрагентів для нашого бізнесу для продовження співпраці. То це може бути і інвестування в спільні проекти, це може бути і створення спільних українсько-литовських підприємств, це може бути і налагодження експортно-імпортних поставок, і може бути, наприклад, також спільне виробництво будь-якого якогось іншого продукту. Ще два меморандуми, які підписали учасники форуму про співпрацю між навчальними закладами Литви та Тернопільщини. Один з них підписали проректор Міжнародного університету Литви Наталя Захарова Науседе та проректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Григорій Терещук. Другий меморандум підписали директор Вільнівського коледжу Жеманте Янкаускене та директор Тернопільського коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя Володимир Калушка. В першу чергу це дає обмін студентами, що студенти мають змогу поїхати туди, отримати іншу спеціальність, отримати нову, освоїти нову програму. Друге, що є можливість прийняти участь в їхніх конференціях, обмін викладачами. Надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки в Україні Маріус Януконіс пояснив, чому співпраця між навчальними закладами Литви та Тернопільщини буде вигідна обом сторонам. Це вигідно нашим університетам, коли вони мають багато студентів, багато українських студентів виїжджає за кордон навчатися. Як мінімум, частина тих студентів повертаються і вони приносять свій західний досвід, нові навики для сучасного розвитку країни. Начальник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Орест Цінгалевич розповів, що прийшов поспілкуватися з литовськими колегами про те, які новітні технології могли б поліпшити стан екології Тернопільщини та запозичити їх досвід. Цікавлять автоматичні системи контролю за якістю стічних вод, які скидаються після очистки. Ну і зрозуміло, може через Литву ширше виходити на програми Євросоюзу з підтримки України в плані розв'язання екологічних проблем. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами президента Вільнюської торгово-промислової та ремісничої палати Сігітаса Леонавічуса, Литва і Тернопільщина почали співпрацювати 10 років тому. Зараз литовська делегація перебуває в Україні 3 дні, щоб посилити співпрацю з 3 областями. 2 попередні дні литовці взяли участь у таких же форумах на Львівщині та Івано-Франківщині. Четвертокласники тернопільських шкіл номер 20, 11, 23 і класичної гімназії візьмуть участь у фінальних змаганнях «Перші кроки». Сьогодні вони перемогли у першому етапі змагань. Участь у ньому взяли 120 дітей із 8 шкіл Тернополя, а саме із 7, 11, 17, 20, 21 та 23, повідомив директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванджура. Організували змагання управління освіти Тернопільської міськради та обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Як сьогодні змагалися учасники, Світлана Лазорик бачила. Це спортивна зала школи номер 23. Тут проводять змагання серед учнів 4-х класів «Перші кроки». Розпочали з розминки. Діти виконують 9 вправ.
комплекс справ, в які оцінювалися чіткість виконання, синхронність виконання всього класу. В цій естафеті, в цих змаганнях школа номер 20 і класична гімназія отримали максимальну кількість балів, і вони поки що на перших місцях. 36 балів. Це загальна сума. Оцінювали три судді по 12 балів. Перша естафета – біг змійкою. Вони мають убігти 5 фішок, як змійкою, рухаються туди і назад, і передати естафетну паличку. Перемагає той, хто перший прибіжить, закінчить естафету. У цій естафеті перемогли учні 20-ї школи. Діти пробігли змійкою за 1 хвилину 29 секунд. Далі естафета зі скакалкою. Учениця 4-го Б-класу школи номер 7 Таня Мех біжить до скакалки. Дівчинка робить 10 стрибків і повертається назад. Я пробігла естафету з скакалкою, і мені найважче було скакати на скакалці, бо там скакалка коротка трошки. Мені ці змагання дуже сподобались, я до них дуже довго готувалася, стрибала, присідала. Перемогу вибороли учасники з 11-ї школи. Діти виконали вправу за 2 хвилини 54 секунди. Було дуже важко бігати, але скакалка мені виходить вдачно. Мені найбільше подобається кидання м'яча і скакалка. Загалом учні змагалися у 5 естафетах. Це і бігові, і на місці, і з м'ячем. Це повністю взято зі шкільної програми. Мета одна – розпочати, дати можливість відчути себе, по-перше, в співдружності, по-друге, вже з цього періоду починається вибір якоїсь спеціалізації. Змагалися школярі до 16-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Змагання серед учнів 4-х класів «Перші кроки» в Тернополі проводять в 14-те. Завтра «Перші кроки» відбудуться у 24-й школі. І фінал змагань пройде 8 листопада у 27-й школі. Із рахунком 2-0 команда футбольного клубу «Тернопіль-Педуніверситет» перемогла Кременець академії. Учасники 5-го туру 19-го чемпіонату України серед закладів вищої освіти зустрілися на центральному стадіоні Тернополя. Розпочався матч о 14-й годині. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся на центральному стадіоні Тернополя. Щойно тут розпочалася гра між командами Тернопіль-Педуніверситет та Кременець-Академія. Тернопільські футболісти змагаються у формі жовтого кольору, Кременець – у синій. У першому таймі рахунок відкрив гравець тернопільської команди Роман Голодрига. Він забив гол команді Кременець Академія на 23-й хвилині. У другому таймі у ворота кременецької команди влучив гравець тернопільської команди Іван Когут. Він забив гол на 52-й хвилині. Сьогодні була ключова гра в нас, тому що хто виграв, практично в зоні займеться перше місце, і команда попадає в фінальну частину чемпіонату студентської ліги на другий рік. Ну, бачите, нам сьогодні повезло, у нас ще гра залишилася, матч відповіді у Кременці на другий рік із Івано-Франківськом. Ну, я думаю, одно, що це була ключова гра, яку ми виграли, і я думаю, нам вже на наступні ігри буде легше. Я вважаю, що команда на сьогодні дуже здорово зіграла, настроїлася, тому що це тернопільське дербі, ми готувалися до нього. Ну, вважаю, що все закономірно, і по ігрі, і по моментах ми переважали суперника, тому результат закономірний. Гру команди Кременець Академія проаналізував її тренер Анатолій Антонюк. Програли через те, що нема такого опиту, як тієї команди Тернопільського педагогіруслета. Я думаю, що програли справедливо. Молоді хлопці, нема того ще натхнення, опиту. А в дальнішому, як ми будемо працювати, і результат буде. Анжела Шова, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. Після 5 зіграних матчів Тернопіль-Педуніверситет на першому місці з активом 12 очок. На другій сходинці студенти із Чернівців і замикає трійку лідерів команда Кременець Академія. У них 3 очки, повідомив тренер тернопільської команди Василь Івагеш. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся із нами далі в ефірі «Тема дня».